Влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури, житлові будинки та підприємства. В ніч з 8 на 9 березня окупанти вчергове завдали масованого ракетного удару по Україні. Відомо, що ворог здійснив 81 пуск ракет різного базування. Маємо 81 пуск. Це у нас 28 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, також 20 пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, 6 Х-22, 6 кінжалів, ну і 8 пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно з Су-35, такі ракети як Х-31, Х-59, ну і 13 пусків С-300. С-300 по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І 8 БПЛА «Шахет». От бачимо, який букет із ракет та БПЛА нам приготував противник цієї ночі. Силами ППО було знищено 34 крилаті ракети та 4 БПЛА. Ще 8 керованих авіаційних ракет Х-31 і Х-59 не досягли своїх цілей. Найбільше цього разу перепало Харківщині. Тільки в обласному центрі було 11 ударів. Зафіксовані влучання як в енергосистему, так і цивільну інфраструктуру. Була вражена і пошкоджена критична інфраструктура. Я маю на увазі це ТЕЦ, це трансформаторні підстанції. У самому місті Харкові немає постраждалих, але у передмісті Харкові так було зруйновано житловий будинок, приватний житловий будинок, і є двоє постраждалих, які зараз у лікарні. Внаслідок ракетних ударів все місто залишилось без електроенергії, тож об'єкти критичної інфраструктури та лікарні були одразу переведені на генератори. Окрім Харкова, постраждала енергосистема ще 8 областей – Одеської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Івано-Франківської, Вінницької, Кіровоградської, Житомирської та Столиці. Там обійшлося без жертв, а от менше пощастило Львівщині. У Золочівському районі внаслідок влучань загинуло 5 осіб. В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, 3 будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На Тернопільщині уламки ракет пошкодили автомобілі та будинки. У Києві ракета впала у подвір'ї багатоповерхівки на припарковані машини, внаслідок чого 5 авто вибухнуло та ще 15 пошкоджено. На Рівненщині обійшлося без влучань. Над цим попрацювали сили ППО, але загроза завдання повторних ударів зберігається. Зараз в Чорному морі продовжують перебувати 2 ракетоносії, які споряджені 16 ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари.